Пане Володимире, отже, які головні функції управління інфраструктури? Управління інфраструктури Сумської обласної державної адміністрації є структурним підрозділом, який займається організацією пасажирських перевезень на автобусних маршрутах загального користування, що не виходять за межі території області, і також займається питаннями ремонту і утримання автомобільних доріг місцевого значення. Як ви знаєте, законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування системи управління автомобільними дорогами загального користування, що набрав чинності 1.01.2018 року, були внесені відповідні зміни до закону України про місцеві державні адміністрації в частині надання повноважень з управління автомобільними дорогами місцевого користування на території області. Тому управлінням інфраструктури на початку 2018 року було прийнято до сфери управління обласної державної адміністрації від служби автомобільних доріг мережу автомобільних доріг місцевого значення, яка складає 5100 кілометрів. 2100 кілометрів державних доріг залишилися в управлінні Укравтодора, зокрема в службі автомобільних доріг у Сумській області. Тому питання досить серйозні, які потребують багато зусиль для того, щоб вирішувати питання як ремонту доріг, так і організації пасажирських перевезень. Управління інфраструктури відповідно до діючого законодавства проводить конкурси на визначення перевізників на автобусних маршрутах загального користування внутрішньообласних і контролює ситуацію з обслуговуванням населення, населених пунктів автомобільним пасажирським транспортом. З 1 січня 2018 року обов'язок утримувати місцеві дороги покладені на місцеві органи влади. Скільки це у кілометрах ми отримали доріг на своє утримання? І яка частка коштів з державного бюджету буде спрямована на дороги Сумської області? Значною мірою впливає на якість роботи пасажирських перевізників, стан доріг, особливо місцевого значення, які на сьогоднішній день фактично на 95% зруйновані, тому що в попередні роки увага приділялась в основному ремонту доріг державного значення, це центральні магістралі, а мережа доріг місцевого значення фінансувалася по залишковому принципу, і фактично я хочу вам для порівняння сказати, що фактично в останні там 5 років практично кошти на ремонт доріг місцевого значення не виділялися. Ну, якщо казати за 2017 рік, то всього-навсього на дороги місцевого значення, і то лише на їх експлуатаційне утримання, не на ремонт, а на експлуатаційне утримання було виділено коштів з державного бюджету близько 35 мільйонів гривень. Безумовно, це зрозуміло. Зрозуміло, що цих коштів вкрай недостатньо. І, само собою, стан автомобільних доріг місцевого значення з року в рік погіршувався. Хочу сказати, що з набранням чинності змін до законодавства і передачею в управління обласних державних адміністрацій автомобільних доріг місцевого значення значно зросли і обсяги фінансування автомобільних доріг. Запрацював у нас в цьому році Державний дорожній фонд, який є спеціальним фондом в державному бюджеті, і кошти, які надходять до Державного дорожнього фонду, це цільові кошти і будуть використовуватися виключно на ремонт доріг, як державного, так і місцевого значення. В 2018 році в державному бюджеті для Сумської області передбачені кошти на ремонт саме доріг місцевого значення в обсязі 457 мільйонів. Тобто різниця досить вражаюча. Але зважаючи на їх стан, безумовно, це сума не дуже велика, і вона є вкрай недостатній. Мабуть, ну це, я хочу сказати, близько, якщо ми ставили б собі за мету за 10 років привести мережу автомобільних доріг місцевого значення до прийнятної якості, то ця сума повинна бути, мабуть, в 10 разів більше. Ми намагались, безумовно, розподілити в рівних пропорціях між всіма районами. Крім цього, до 20% цих коштів
бюджетним кодексом дозволено витрачати на ремонт комунальних доріг в населених пунктах, в містах і селах нашої області. Тому близько 90 мільйонів гривень з цих коштів підуть на ремонт доріг комунальної власності по наших містах і селах. Решта коштів піде на ремонт доріг загального користування місцевого значення. Це буде поточний середній ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення в сумі 230 мільйонів гривень. Це будуть кошти в обсязі 137 мільйонів гривень на експлуатаційне утримання. Це мається на увазі їх зимове утримання. Заходи з забезпечення безпеки дорожнього руху, а також дрібний ямковий ремонт. Крім цього, 30 мільйонів гривень підуть на капітальні видатки. Це буде здійснено в місті Суми реконструкцію шляхопроводу по вулиці 20 років Перемоги. Це капітальні видатки з розширенням. Так. Є проєкт відповідний в міській раді на реконструкцію саме цієї вулиці. Крім цього, ще декілька вулиць в місті Суми будуть фінансуватися поточним середнім ремонтом, будуть зроблені в 2018 році. Якщо казати взагалі, то це приблизно 50 автомобільних дорогах загального користування місцевого значення будуть проведені відповідні ремонтні роботи. І на 40 вулицях міст і сел нашої області буде здійснено поточний середній ремонт. Такий перелік автомобільних доріг ми склали. Відповідно до діючого законодавства його необхідно буде погодити в Укравтодорі і в Комітеті Верховної Ради з питань транспорту. Після погодження і з настанням сприятливих погодних умов для ремонтних робіт на дорогах ці роботи будуть розпочаті. Станом на сьогоднішній день область отримала 67 мільйонів гривень з Державного дорожнього фонду. Тобто розподілено фінансування на 12 місяців 2018 року, от уже перші суми вже почали надходити згідно цього розподілу, почали надходити в область. А як ви оцінюєте обсяги коштів, які спрямовуються з місцевих бюджетів на місцеві дороги? Чи достатньо їх виділяється в цьому році? Кошти – це досить серйозний чинник, але не головний. Для того, щоб освоїти ці кошти, які я сказав, 457 мільйонів, потрібні ще підрядні організації, надійні і професійні, які б виконали ці роботи. На жаль, пропозицій таких не дуже багато. У нас є підприємство «Сумський облавтодор», який має і виробничі бази, і асфальтобетонний завод. Крім цього, в область в минулому році зайшли ще декілька підприємств з інших областей, які встановили свої асфальтобетонні заводи на території Сумської області, пересувні асфальтобетонні заводи. Ви знаєте, що за рахунок коштів митного експерименту у минулому році досить серйозна сума була освоєна підприємством «Автомагістраль Південь», які привезли в область до нас асфальтобетонний завод сучасний, техніку відповідну завезли, розташовуються на сьогоднішній день вони в Глухові, цей асфальтобетонний завод. І 37 кілометрів з високою якістю виконання робіт було виконано на автодорозі «Шостка Кролєвець». Безумовно, такі крупні потужні підприємства, вони заходять під відповідний обсяг коштів. Якщо є кошти, вони, безумовно, приймають участь у тендерах і виконують роботи. То дійсно проблема на сьогоднішній день, якщо ми кажемо, що ми на 50 автомобільних шляхах області будемо виконувати роботи, то, безумовно, там суми будуть по 8-5 мільйонів гривень, 10 мільйонів гривень. Це не дуже приваблива сума, тому що таким потужним підприємством краще зайти на обсяг 300-400 мільйонів гривень і виконати роботи на одній дорозі. Але потужності будемо, безумовно, використовувати Сумського облавтодора, який також працює на сучасних
матеріалах, на сучасних технологіях. Ну і будемо намагатися залучати інші підприємства для того, щоб вони виконували роботи. От така ситуація. У нас, до речі, у нас асфальтобетонні заводи розташовані по області таким чином. В місті Суми є асфальтобетонний завод, у Лебедині асфальтобетонний завод, сучасний Тевахтирки завод, в Конотопському районі. Ну, тобто, і проєктується завод під такий досить серйозний проєкт реконструкції автомобільної дороги Київ-Суми-Харків. І під цей проєкт проєктується ще асфальтобетонний завод в місті Равний. Це дуже потужний проєкт. Це проєкт інвестиційний, який був затверджений на рівні Кабінету міністрів і було виділено відповідне фінансування на цей рік для реконструкції автомобільної дороги нашої центральної в напрямку міста Києва і в напрямку від Сум до міста Харкова. До речі, вже більше мільярда гривень на цей рік передбачено коштів у державному бюджеті на ремонт дороги Ахтирка-Харків, як по Сумській області, так і по Харківській області. Це дорога державного значення, і ці тендери проводить служба автомобільних доріг, і, в принципі, виходять на завершальну стадію цих тендерів. І з початком сезону дорожньо-ремонтного роботи будуть розпочаті. Одна із функцій управління інфраструктури – це пасажирські перевезення на місцевому рівні, тобто в межах області. Що у нас із перевізниками? Тому що, я думаю, що є і кадрова проблема, і якість транспорту не зовсім задовольняє наших багатьох людей. Найголовнішими нашими проблемами, які виникли не в цьому році, а виникли, мабуть, на протязі останніх 5 років, це, в першу чергу, застарілий парк транспортних засобів, які використовуються для перевезення пасажирів. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, в першу чергу, з їх здорожчанням на ринку автобусів України і, крім цього, зниження пасажиропотоку, що впливає на економіку роботи наших підприємств. В цілому, в галузі автомобільних пасажирських перевезень недостаток кваліфікованих кадрів, водійських кадрів. Безумовно, вона існує. Що стосується якості рухомого складу наших перевізників, то я з самого початку сказав, що він знаходиться на низькому рівні, тому що на сьогоднішній день і дуже коштовними стали ці автобуси. Це перше. Значить, зниження пасажиропотоку, воно впливає на дохід перевізників. Ну і на сьогоднішній день фактично кредитні ресурси недоступні перевізникам. Є населені пункти, які на сьогоднішній день залишились без транспортного обслуговування. От, ну от яскравий приклад, у нас перевізник відмовився від обслуговування маршруту там Суми-Верхня Сироватка. Ті тарифи, які на сьогоднішній день діють в галузі автомобільних пасажирських перевезень, це тарифи не розвитку, це тарифи виживання. Ми чудово розуміємо рівень доходів населення, безумовно, він знизився, безумовно, підвищення тарифів фактично неможливо, тому що це призведе до соціального такого напруження в області. Тому, хоча ми і не регулюємо тарифи в приміському і міжміському сполученні, відповідне розпорядження Кабінету міністрів було прийнято ще в 2015 році, позбавивши обласні державні адміністрації регулювати тарифи. Але перевізники самі відчувають попит на перевезення і, безумовно, не можуть підняти цей рівень тарифів. Районні державні адміністрації і, більше всього, об'єднані громади приймають рішення придбання автобусів для своїх власних комунальних підприємств, забезпечувати перевезення пасажирів. Ну, в принципі, це абсолютно вірна тенденція, тому що все ж таки
комунальні підприємства, вони мають можливість отримати якусь дотацію з бюджету. Транспорт не може, пасажирський ніколи не був прибутковою галуззю. Він завжди був збутковою галуззю. І від того, скільки ми маємо можливості на сьогоднішній день надати дотації перевізникам, від того залежить і якість перевезення. Починаючи з 2017 року, держава вже не фінансує пільги. Пільги були передані фінансування, відшкодування за пільгове перевезення були передані на рівень місцевих бюджетів. Тому все, що стосується відшкодування за пільгове перевезення, на сьогоднішній день покладено на місцеві бюджети. Ви знаєте, що була, мабуть, однією з першої Сумської області, і, мабуть, небагато областей, які мають відповідні програми відшкодування за пільгове перевезення. Ми підготували, і обласна рада прийняла програму відшкодування за пільгове перевезення в міжміському сполученні. До речі, пільги в міжміському сполученні, починаючи з початку новітньої історії України, вони взагалі не фінансувалися державою. Фінансувалися тільки пільги в приміському сполученні. Тому для того, щоб зменшити навантаження на населення, на перевізників, на тих же, була прийнята обласна програма відшкодування за пільгові перевезення, і, в принципі, вона працює вже у нас 2 роки. От, і зарекомендував, показала те, що ми на вірному шляху, тому що без цього зовсім фактично неможливо забезпечити пільгове перевезення. Що стосується пільгових перевезень, з моєї точки зору, на державному рівні повинна бути прийнята єдина методика відшкодування за пільгове перевезення або їх монетизація. Про монетизацію, до речі, Міністерство соціальної політики давно вже веде розмову, але таких рішень поки ще не приймалось. Тому що у нас відбувається така ситуація, не тільки на рівні області, але й на рівні району. У нас є програма обласна, є районні програми, які передбачають відшкодування пільг в приміському сполученні. Але ж кожен район, ви розумієте, захищає своїх пільговиків, да? Ті, які мешкають на території району, мешканці району. А якщо у нас приїжджає пільговик із сусіднього району, то, вибачайте, йому вже фактично і немає і можливості скористатися. А я вже не кажу про пільговиків, які приїжджають до нас з інших областей, ті ж учасники АТО. Поначалу ми вирішили, що ми будемо захищати там учасників АТО, які зареєстровані на території там Сумської області. Да? Але стикнулися з такими фактами, що приїжджає з Харківської області і кажуть, а мене сюди безплатно привезли, да? А у вас вимагають з мене грошей, тому що я не прописаний. Закон він діє на всій території України, безумовно, на всій території України. І ми в обласній програмі прийняли рішення, що для учасників АТО, незалежно від місця їх проживання, реєстрації, всі вони користуються пільгами на транспорті, як на приміському, так і на міжміському внутрі області. Ще раз повторюсь, що на державному рівні повинна бути прийнята єдина методика відшкодування за пільгове перевезення. Це стосується не тільки автомобільного транспорту, це ж саме стосується і залізничного транспорту, де також рівень відшкодування на сьогоднішній день за рахунок коштів місцевих бюджетів складає 30%. Тому у нас і виникають такі проблеми, і залізниця в літні періоди особливо часто відміняє там зупинки, відміняє там окремі потяги в зв'язку з тим, що рівень відшкодування дуже низький. І останнє запитання в нашій передачі – це які перспективи має Сумщина у дорожньому будівництві на 2018 рік? На 2018 рік 50% коштів, які надходять до Державного дорожнього фонду, використовуються для ремонту і утримання автомобільних шляхів. Уже в 2009 ця сума, як я сказав, складає 457 мільйонів гривень. В 2019 році вже буде 75% коштів, які надходять до Державного дорожнього фонду, спрямовуватись виключно на ремонт доріг. І ця сума буде складати близько 700 мільйонів гривень. І в 2020 році 100% коштів, які надходять до Державного дорожнього фонду, будуть спрямовуватись на ремонт і утримання наших автомобільних доріг місцевого значення. І ця сума буде вже до 2020 року складати десь близько мільярда гривень. Тобто ми бачимо, що уряд приділяє значну увагу
тому що інакше не можна. Ми вже дійшли до крайньої точки і в питанні утримання доріг. Тому уряд приділяє значну увагу для того, щоб все ж таки виправити ситуацію з нашими місцевими та й державними дорогами в цілому.